на сході України – війна. Десятки тисяч загиблих, сотні тисяч поранених, мільйон біженців. Відчай, горе, сльози та смерть окутали нашу землю. Україна в смертельній небезпеці. Загроза світової війни нависла над нашою планетою. Світ на роздоріжжі. Liberty Voice та Ukraine Relief представляють благодійний український фестиваль в Сакраменто. Разом до миру. Спеціальні гості. Фіналістка конкурсу «Голос країни», донька американського пастора-місіонера Брія Блесинг. Далекі гори, наші роки полонини. Біженець Донбасу, переможець проєкту «Голос країни» Антон Копитін. Об'єднаний хор міста Сакраменто «Славік Корал». Спільна молитва за мир в Україні. А також багато інших солістів та музичних колективів. З 10-ї ранку різноманітна програма для дітей. Конкурси, зоопарк домашніх тварин, поні, національна кухня, українські сувеніри, вишиванки, бізнеси і багато іншого. Ukraine Fair в Сакраменто. В суботу, 22 серпня, з 10-ї ранку. Парк Віфанія, 9880 Джексон Роу, Сакраменто, Каліфорнія. Більше інформації за телефоном 916-201-0101 або на сайті ukrainefair.org.